Закарпаття Обленерго розпочинає святкування Дня енергетика з урочистостей. У колі колег та представників владних органів згадують та аналізують здобутки поточного року. Адже тільки в Ужгороді енергетики зробили капітальних ремонтних робіт на понад 15 мільйонів гривень. Було замінено багато кабельних мереж по 0,4 кВт, здійснено ремонти кабельних мереж 10 кВт. Пройдено також капітальні ремонти повітряних ліній електропередач в місті Ужгороді, зроблено реконструкцію системи обліку в мікрорайоні Червениця, а також мікрорайон Радванка. Також було здійснено дуже багато замін трансформаторів на більш потужні трансформаторних підстанціях міста. На рівні області, запевняє гендиректор Закарпаття Обленерго Віктор Петров, удалося зробити не менше. На реконструкції, які провели енергетики, пішов не один десяток мільйонів гривень. Будовано, реконструйовано близько 16 кілометрів повітряної лінії 110 кВт. Головець Майдан на суму близько 36 мільйонів гривень реконструйовано до 110 кілометрів ліній напругою 10,04 кВт на суму 56 мільйонів гривень. Наступного року підприємство планує і надалі вкладати кошти в модернізацію розподільчих мереж. Для підвищення якісних показників електричної енергії, саме того товару, який ми постачаємо. На сьогодні споживачі 100% розрахувалися за спожиту електроенергію, за що Обленерго і вдячне своїм клієнтам. Подякувати нашим споживачам за вчасні і повні розрахунки за електричну енергію. Святкування Дня енергетика не обходиться і без відзнак. Грамоти, квіти і навіть нагрудний знак отримують фахівці Закарпаття Обленерго за сумлінну працю та високий професіоналізм.